А от ракетний арсенал Росія продовжує використовувати проти мирного населення України. Знову під ударом сьогодні були Харків, Нікополь. Напередодні росіяни вдарили по житлових кварталах Краматорська на Донеччині. Там троє загиблих і понад 10 людей поранені. По Запоріжжю окупанти випустили 5 ракет. Про оперативну ситуацію в Україні поговоримо з радником міністра внутрішніх справ, волонтером Ростиславом Смірновим. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, пане Ростиславе, нічні обстріли знову у фронтових зведеннях Харків, місцеві жителі Дніпра також писали про вибухи. Розкажіть, що це були за удари, наземна артилерія чи авіаудари, чи є постраждалі? Застосована була як ствольна, так і реактивна артилерія. Це в основному зараз вони приміняють безпосередньо це озброєння. Насправді, знаєте, важко, але потрібно констатувати, що це відбувається практично кожного дня, особливо зараз при фронтових містах, таких, знову ж таки, як ми сказали, там Миколаїв, Харківщина і так далі. Тому що ворог, ми бачимо, що немає успіхів по лінії фронту, і, звичайно, в тому числі своє певне перегрупування і певно, скажімо, прикрити оперативну паузу, він повинен прикривати це певним вогнем. Тому, знову ж таки, ми постійно про це повторюємо, що, будь ласка, не нехтуйте в тому числі повітряною тривогою, коли є безпосередньо. Тому що, знову ж таки, ворог буде продовжувати обстріли. Звичайно, в нього запаси безпосередньо, особливо там ракет дальнього радіусу, зменшуються. Я думаю, це, в принципі, відчула вся країна, тому що, насправді, набагато менше стало прилітати. Ми це точно замітили, якщо порівняти там місяць назад чи два місяці назад. Але небезпека все ще зберігається. В тому числі на північному кордоні те саме стосується там окраїн Чернігівщини, Сумщини, тому що ворог періодично обстрілює. Ми повинні також не забувати, що в 35-40 кілометрах від кордону з Білоруссю знаходяться іскандери. Знову ж таки, тому що дуже часто запитують саме про можливе уходження Білорусі з цього кордону, то вірогідність маленька, але обстріли все ж таки зберігаються. Тому, знову ж таки, продовжується ця певна така, скажімо, позиційна війна. Ми бачимо, що за останні вже 3-4 тижні ситуація докорінно не міняється, успіхів ворога немає. Він, звичайно, старається проводити певні штурмові дії як на сході країни, так і на півдні. Ми зараз бачимо, що в основному зараз, і я думаю, найближчим часом основна концентрація буде саме на півдні країни, тому що ворог туди стягнув достатньо велику кількість, по різним даним, до 60% взагалі всіх своїх військ оперативних, які є в складі тут зараз в Україні, які знаходяться, зараз перекинув саме на південь країни. Тому, знову ж таки, я думаю, що там, скажімо, такою прикута увага найбільша, я думаю, буде в найближчим часом до півдня країни. От ви вже згадали за південь. І давайте перейдемо до приємних новин. Антонівський міст непридатний для використання за призначенням. Дякуємо ЗСУ. І ось нова добра звістка. У такому ж стані тепер автомобільний міст дамби Нової Каховки. Знову ЗСУ влучно відпрацювали, про що повідомили в оперативному командуванні «Південь». Це четвертий і останній міст, який можна було використовувати, так? От наскільки тепер реальна логістика росіян на цій ділянці фронту? Вона є надзвичайно складною. Ми знаємо дійсно, що в тому числі там біля Антонівського мосту вони розвернули понтонну переправу. Але ми повинні розуміти, що в тому числі понтонна переправа, вона не замінює звичайний міст, і швидкість перекидання техніки є значно повільнішою. Ми знаємо, що особовий склад в тому числі переправляють баржами, але знову ж таки, я кажу, що це надзвичайно повільний момент, і це точно не замінить логістики, там логістичну цепочку, яка була при можливості мосту. Тому, знову ж таки, це наша в тому числі підготовка до певних штурмових дій на півдні країни, щоб звільнити наші території. І тому, чому я і кажу, що насправді найближчим часом така найбільш гарячішою точкою буде на півдні країни. Тому що з однієї сторони ми готуємось до наступу. Якраз це зруйнування цих мостів і якраз була цією підготовкою. І ми знаємо, ми про це постійно говорили, заявляв і президент, і наш головнокомандувач Збройних сил України, пан Залужний і так далі. Але з іншої сторони ми бачимо, що ворог також серйозно оцінює наслідки втрати Херсонщини, тому що для нього це буде надзвичайно символічно велика втрата, особливо на фоні того,
що він хоче провести там певний референдум і, скажімо, усвідчити свою якусь певну перемогу, а ми йому цього, звичайно, не будемо давати можливість давати. І оце ключова історія, що ворог туди перекинув до 90% всіх своїх десантно-штурмових військ, перекинув 60% своїх резервів, тому що ворог надзвичайно боїться втрати цих позицій. Тому, знову ж таки, тут може бути ситуація така двобока. Або ворог піде просто, звичайно, в оборону, або, звичайно, в тому числі постарається робити певні контрнаступальні дії по деяким напрямкам, тому що, знову ж таки, нагадую, що багато військ, які самі призначені не для оборони, а для наступу, перекинуті на південь країни. Тому, знову ж таки, але ситуація в цілому, ми, звичайно, беремо їх в таке оперативне оточення, враховуючи, що в них немає нормальної логістичної цепочки, там уже з лівобережжям. Тому, знову ж таки, ситуація буде достатньо цікава. Я думаю, що ми тут точно зможемо дуже гарно поповнити і обмінний фонд, який нам однозначно потрібен, тому що нам потрібно звільняти наших солдат, які зараз знаходяться в військовому полоні в Російській Федерації. Ну так поступово, я хотіла б ще наголосити, от ви сказали про те, що вони підуть або в контрнаступ. От як цікаво, так? Ті, хто атакували, тепер вимушені оборонятися. Але от Херсонщина теж, знову ж таки, хотіла б... Вони, я так розумію, слабкість їхня виявляється щодо референдуму, що вони хочуть його проводити онлайн. Дивіться, вони не хочуть його взагалі проводити. Це вони так називають онлайн. Вони просто покажуть цифри, як хто проголосував і все. Тому їм потрібно засвідчити певну свою перемогу. Саме з цією метою ми думаємо, що ворог може, тому що він не взяв ще всю Херсонську область, тому ворог, можливо, постарається якраз до, умовно кажучи, до проведення референдуму, піти в контрнаступальні дії безпосередньо і відвоювати там, скажімо, в адмінкордонах цю Херсонську область. І оце, можливо, ворог нам буде намагатися зробити. Знову ж таки, я так скажу, тут ситуація двобока. З однієї сторони, багато хтось подумає, так ми хотіли там наступати, а зараз ворог буде наступати. Але з іншої сторони, повинні розуміти, що ситуація навіть так десь буде подекуди не краще, тому що оборонятись завжди простіше, ніж наступати. І при оборонних діях і наступальних діях безпосередньо ворога ми зможемо завдати значних втрат ворогу, а потім дійсно піти уже в контрнаступ і відвоювати південь нашої країни. Ну і те, що бояться наступу, контрнаступу ЗСУ, напевно, свідчить і те, як полюються на партизанів. От чергові звістки на окупованій Херсонщині. Продовжується терор. У чергове жителі в соцмережах повідомляють про нічні обшуки, викрадення людей. Це вже от триває останній місяць, наскільки я пам'ятаю. Протистояти цьому, яким, ну, принаймні, що держава робить для документування? Яким чином це робиться? Дивіться, з однієї сторони, ми, звичайно, там не можу про це говорити публічно, з ким ми працюємо, як ми передаємо інформацію і так далі, тому що є певний зв'язок з цим партизанським рухом, це перша історія. Друга історія, про яку би хотів сказати, ми, звичайно, документуємо всі кримінальні провадження стосовно цього і не тільки цього, тому що у нас постано на сьогодні понад 27 тисяч відкрито кримінальних проваджень, відкритих в період, скажімо, воєнного стану, вчинених солдатами Російської Федерації. З них, звичайно, більшість всього, там понад 15 тисяч, це порушення правил та ведення війни. І знову ж таки, можу сказати, що ми абсолютно всі злочини, ми їх фіксуємо, звичайно, по об'єктивним причинам, ми не можемо всього зафіксувати. Але те, що є... Ті докази, які ми можемо зібрати, це в тому числі відеодокази, докази свідків, свідчення свідків і так далі, ми, звичайно, це будемо робити. Можу сказати, що навіть по тій самій колабораційній діяльності у нас постано на сьогодні більше 1100 відкрито кримінальних проваджень стосовно колабораційної діяльності. І, знову ж таки, тут основна задача Міністерства внутрішніх справ, а особливо Національної поліції України, це збір саме доказової бази, і правильна кваліфікація цих злочинів, і передача її далі, там, наприклад, в Службу безпеки України або в компетентні органи, хто далі буде цим займатися. Тому, знову ж таки, ми фіксуємо, звичайно, зараз, постановлено сьогодні, в нас найбільше кримінальних проваджень відкрито в Київській області, тому що, звичайно, в Київщині був, от, скажімо, є доступ, ми звільнили Київщину, і у нас там був доступ. Звичайно, я зараз не говорю там про Донецьку область, про Луганську область, яка є окупована більша частина, і ми, звичайно, не маємо нормального доступу ні до Маріуполя, ні до інших міст, щоб дійсно
відкрити кримінальні провадження і розслідувати абсолютно всі злочини, вчинені Російською Федерацією. Але поступово ми, звичайно, зробимо все можливе, щоб зібрати абсолютно всю доказову базу, передати її в Міжнародний трибунал і Міжнародний кримінальний суд, і щоб всі покидьки понесли покарання. Я дякую вам за відповідь. Ростислава, в мене ще були питання про відбудову, тому що ви активно цим займаєтеся як волонтер. Тож домовимося наступного разу поговорити про це. Дякую вам. Це був Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ.